На посаду кандидата у президенти Словаччини висувається проукраїнський політик. Це Іван Корчок, екс-голова МЗС і дипломат із багаторічним стажем. Так, він був послом у Сполучених Штатах, постійним представником Словаччини у ЄС і працював у представництві НАТО. Його кандидатуру вже підтримала чинна президентка Зузанна Чапутова. Ну, а самі вибори заплановані на весну наступного року. А от восени відбудуться дочасні парламентські вибори. Там може перемогти партія «Смер» на чолі з Робертом Фіцо. Він виступає проти підтримки України. Іван Корчок обіцяє цьому протистояти і підтримувати боротьбу України за власний суверенітет. У своїй кампанії я наголошуватиму на місці Словаччини у світі, бо питання про наших союзників знову на порядку денному. Триває дискусія про те, чи був найкращим вибір, який ми зробили у 1989 році, коли приєдналися до спільноти демократичних держав. Чи мали ми бути десь посередині? Чи, як хтось каже, взагалі в жодному союзі? Я не хочу це обговорювати, але хочу поміркувати і хочу пояснити нашим громадянам, що ті об'єднання, до яких ми належимо, ті союзники, яких ми маємо, украй важливі для нашого життя. Тяжке поранення, протезування за кордоном, повернення на батьківщину. Родина Степаненків, яка постраждала під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську у квітні торік, повернулася зі Сполучених Штатів, де їм допомагали встати на ноги та оговтатися від шоку. Історія родини, в якій мама та донька залишилися без ніг внаслідок ворожої атаки, облетіла весь світ. Як нині почуваються та які мають плани на майбутнє, розповість Анастасія Ярмоловська. Фатальний день 8 квітня минулого року родина Степаненків згадує з жахом. Того дня Наталія з дітьми-двійнятами чекала евакуаційний потяг на вокзалі у Краматорську. Ракетний удар стався за кілька хвилин до прибуття поїзда. Тоді уламками мамі відсікло одну ногу, доньці – обидві. Син на диво вцілів. Перший курс лікування пройшли у Львівському реабілітаційному центрі. Потім їх доправили до США, де встановили протези та запропонували курс відновлення. Steps. First steps, Яна. Yeah, come on. Yep. Oh, great. Нині Степаненки повернулися до Львова та прийшли подякувати своїм медикам-рятівникам. У реабілітаційному центрі їх зустрічають як найближчих. Ярік. Сім'я зізнається, за рік перебування у США дуже скучили за Україною. Ми повернулись. Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо. Це вже плюс. Проживши там рік, ну, то не наше. Я тут більше свободно почуваюся, чим там. Все-таки я тут родилась. Тут родились мої діти. Нам тут хорошо. Увесь цей час 12-річний Ярослав був для мами сестрою справжньою опорою. Допомагав у побуті та підтримував їх. Тепер Яна на двох протезах уже бігає та їздить на велосипеді. Хоча перебороти страх і знову звестися на ноги було нелегко, зізнається дівчинка. Дуже важко було почати ходити знову. Це був напевно страх, що я не зможу, що я десь там впаду, напевно. Я дуже рада повернутися додому. Я дуже сумувала за лікарями, дуже сумувала за Україною. Під час проходження реабілітації сім'я показувала американцям жахи, які нині переживають українці через війну. Дуже боляче їм дивитись на ці кадри. Ну, вони нас підтримували з Яною там дуже добре, всі. Тому нам поначалу так от було трошки тяжко, а потім уже, коли ми з ним рознайомились з усіма, вже тоді дуже добре було, дуже. Після повернення зі Штатів родина житиме у Львові та продовжить реабілітацію у центрі «Незламні». Гарна родина, яка вже не є
закровавлена з евакуаційного поїзда в суботу, коли ми їх зустріли більше року назад, а побачили гарну родину. Мама навіть не впізнала, змінений колір обличчя, посмішка. Яна дуже гарна дівчинка. Ярослав охоронець поряд них, який гордий за себе. Яна стала обличчям компанії зі збору коштів на обладнання для реабілітаційного відділення Unbroken Kids, де лікувалася. Також дівчинка допомагатиме в реабілітації діток, які теж постраждали від російської агресії. Буде доказувати діткам, що можна встати, можна ходити, можна бігати, танцювати, будь моделлю. Ми познайомились з Лоренс моделлю там в Сан-Дієго. Вона навіть з нею фотографувалась, так що і Лорен взагалі на двох протезах. Вона Яні теж отак от, вона її дуже сильно підтримувала. У вересні Яна та Ярослав підуть до львівської школи. Діти кажуть, із нетерпінням чекають на перший дзвоник, щоб познайомитися з новими однокласниками. Анастасія Ярмоловська, Львів, П'ятий канал. Сьомий день. Назва пісні, яка стала саундтреком до фільму «Яніна» Яніни Соколової. Гурт «Друга ріка» разом зі творчою командою фільму презентували кліп до саундтреку. Його однією з перших мала змогу побачити і моя колега Карина Шевченко. Вона наживо зі студією. Ну що, Карина, чим здивувала творча команда? Ділись інформацією. Ларисо, всі кияни, можна сказати, і гості міста сьогодні побачили презентацію кліпу «Сьомий день» до фільму «Яніна». Його представили на фасаді одного із ТРЦ у самому центрі столиці. І ось текст пісні починається зі слів «Кожен день мій як останній». І цей текст дійсно символічний. І, як сказав лідер гурту «Друга ріка», ця пісня була написана ще 10 років тому. І у 2017-му цю пісню представили, а у 2019-му представили і кліп, де головною героїною стала сама Яніна Соколова і її боротьба за життя під час хвороби. І ось вже у 2023-му ця пісня стала саундтреком до її фільму про, знову ж таки, боротьбу Яніна. І у цьому новому кліпі представлені саме такі найдраматичніші моменти із фільму і залаштункові моменти музичного гурту «Друга ріка» саме під час зйомок та роботи над цією піснею. А далі продовжить сам лідер гурту. Була створена, мабуть, спеціально для цього фільму, для цього кіна, тому що дуже довго лежала як заготовка, як демо. Коли Яніна почала говорити «Кожен мій день як останній», я в мене аж мурахи по шкірі пробігли від того, що співпало просто. Я кажу, у нас така пісня, вона каже, точно, це ж. Я кажу, ти говориш моїм текстом моєї пісні. Вона каже, не може бути. Я кажу, ось вона. Ну і ми вирішили відзняти відео. Це ж був мультимедійний проєкт, направлений на допомогу та підтримку усіх онкохворих. Ну і відзняли відео, відзняли кліп, є одноіменний. І зрештою домовилися, що ця пісня буде саундтреком. Що ж, все ж таки цікаво, як ти казала, точніше запиталась у мене, то це те, що на величезних екранах саме показали цей кліп. І ось про сам фільм, якщо говорити Яніна, в основу цього фільму покладена історія самої української телеведучої Яніни Соколової, її боротьбу із хворобою. Також у фільмі показані історії 30 онкохворих пацієнтів, які подолали онкологію, і їхні історії надихнули саме Марисю Нікітюк, це режисерка цього фільму, і саме завдяки цьому вона і створила цей фільм. І цей фільм, він про боротьбу, він про незламність, він про усвідомлення життя і про усвідомлення самого себе і сприйняття того, що відбувається в твоєму житті. І сам фільм почали ще знімати на початку пандемії, однак завершили буквально нещодавно. Є кадри із окупаційного Ворзеля та Ірпеня. І головна героїня цього фільму – це Ніна, відома телеведуча, в якої розпочинається кар'єра, вона лише йде вверх, і тут з'являється у неї хвороба, яка повністю перевертає її життя. А далі продовжують вже Яніна Соколова та Ксенія Хижик – це одна із актрис, точніше, головна актриса цього фільму.
Це фільм не про рак. Я хочу, щоб люди не боялися і йшли на фільм не про рак. Це фільм про боротьбу з собою, про те, що ми зараз переживаємо, про те, як ми маємо страх через постійні обстріли, про те, як ми маємо страх через втрату близької людини, про те, як ми маємо страх через непевність власного майбутнього, яким воно буде. І все це впорядковує наш внутрішній світ. Я маю на увазі боротьба і подолання оцих всіх страхів. Власне, про це ми розповідаємо у фільмі. Знаєте, з нею відбулося те, що відбулося з нами певною мірою. Тобто ми мали своє життя, ми мали свої плани на це життя, все було в когось краще, в когось гірше, але ми розуміли, що ну щось там на найближчі роки все буде відбуватися ось так, ось так, ось так. Потім в один день в наше життя приходить якась нова подія, яка все руйнує. І ми довгий час чинимо супротив, ми заперечуємо те, що це відбувається насправді, намагаємося там якось вмушлю, як ми під час війни намагалися спочатку не вірити в це, в те, що відбувається. І так само робить і Ніна в цьому фільмі. Але потім з часом, коли ми нарешті проходимо всі стадії прийняття і розуміємо, що так, це наші обставини, в нас відкривається якесь нове джерело сили, яке дозволяє нам не лише з цими обставинами боротися, чи миритися, чи якось працювати, а й жити якісно інше життя. Бо воно сповнено такого сенсу, якого до того не було. Світову прем'єру цієї картини показали саме на Таллін фестиваль Black Night Fest. І ось п'ятий канал, він є генеральним медіапартнером до створення цього фільму. Тому прем'єра відбудеться вже 7 вересня. Встигайте купувати квитки. І запитаюся тебе, Ларисо, чи знайдеш ти вихідний, аби подивитися фільм «Яніна»? Я подивилася твоє включення, вже надихнулася. Мені подобається і кліп, мені подобаються мудрі українські дівчата, які можуть так сильно підходити до життєвих викликів. Я обов'язково постараюсь подивитися. Ще раз тобі дякую за включення. Наша Карина Шевченко розказувала про презентацію саундтреку до фільму «Яніна». Саундтрек пісні гурту «Друга ріка» називається «Сьомий день». Ну що ж, друзі, я прощаюся. Великий випуск новин завершується на п'ятому каналі. Я бажаю вам, як завжди, тихої спокійної ночі. Ну і, звісно, переможемо.